Доброго ранку. Сьогодні другий день мого експерименту. У мене залишилося з вчорашнього дня одне яйце, одна картошина. Зараз зварю, поснідаю і побіжу на роботу. Сьогодні вийшов на 40 хвилин раніше для того, щоб дістатися на роботу, бо йду пішки. Страшно хочеться їсти, причому навіть більше не фізично, а напевно морально, через те, що тобі здається, що ти не доїдаєш. Щось я неправильно розрахував свій час, через це для того, щоб не запізнитися на ефір, доводиться бігти. Зазвичай ось тут я обідаю, як і більшість працівників каналу, але, на жаль, не сьогодні. Сьогодні я вирішив собі приготувати на вечерю курячий суп. Мені треба одна куряча ніжка, дві картошини, одна морквинка. Ну і на що стане ще грошей? 6 гривень кілограм? Якщо не 4 грам. А можете мені дві картоплини зважити? Дві? Да. Картопля є, я віддав за неї 2 гривні. Залишається купити ще курячу ніжку. А ти грошки не даєш пробувати? Боже мій, дуже дякую. Хороша рірочка. 20,98 за кілограм. А, давайте мені одну тоді. 3,07. На скільки? 3,07. Супер. 3 гривни коштує його мілка. А попробувати можна? А як у мене? А мені одну можете заважити? 35. Гривня 35? А ви мені знижку зробите? Скільки? Гривна 2. За гривню. Для того, що ви такі симпатичні. Боже мій, дякую. На 2 гривні. Давайте. Це мені як мінімум на 2 дні вистачить. Дуже дякую. А попробувати можна? Можна, так? Є. Я ще дівчині віду, чекайте. А можна пробувати? Можна, хорошо. Після 4-ї години ранку сидів на ногах і вже так находився, що додому вирішив все ж таки поїхати на тролейбусі. На щастя, мене кондуктор не помітив і я їду зайцем. Ну що, другий день підійшов до завершення. Самопочуття, чесно кажучи, більш-менш нормальне. Я сьогодні абсолютно безкоштовно пообідав на ринку. Правда, тільки зараз усвідомив, що всі ці овочі і фрукти були немиті. Потім я проїхався зайцем на тролейбусі, за що зекономив гривні 50. Зараз буду згадувати всі свої кулінарні здібності, яким чином готувати суп. От, власне кажучи, фінал мого другого дня.